Будьте самими собою, оборонуйте своє кунг-фу, будьте успішними у житті. Кунг-фу-вчись дисципліні спочатку треба робити тільки точно, а потім на тій точності ми робимо всі як один. Тому це в цьому сила кунг-фу. 8 квітня Федерація кунг-фу України проводить чемпіонат України з сенда і лайт сенда. Змагання будуть проходити тут. Початок змагань о 10:00 кожного дня. Ми вас запрошуємо у якості глядачів, волонтерів, а також нам допомагати у проведенні цих заходів. 22 квітня о 14:00 ми приймаємо участь у великому заході в Aqua International. Це Пушкінський парк, метро Шулявка, Шулявська. Ми запрошуємо вас, ми будемо виступати на виставці холодної зброї «Сталева грань». Ми вас туди запрошуємо. 22 квітня, це буде субота, о 14:00. Ми там приймаємо участь з показовими виставками з 14 до 14:30, тобто півгодини. Увага, парад! Шикуйсь направо. Yeah.